Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення, певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору, просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Високе відродження – це кінець та водночас початок мистецтва у світі. Існують такі думки, що мистецтво до високого відродження існувало тільки заради того, щоб утворити високе відродження. А мистецтво після високого відродження – це нескінченні копії у намаганні повторити досягнутий у часи відродження рівень. В наш час існують вельми шановні люди, які можуть цілий тиждень, 168 годин, безперервно розповідати про добу відродження та видатні досягнення тих часів в архітектурі, живописі, скульптурі, політиці, релігії. З огляду на те, я навіть не буду намагатись розповісти вам про усі здобутки високого відродження. І зупинюсь лише на декількох дуже важливих елементах відтворення стилю. Отже, до високого відродження була доба проторенесансу, а вже після і дотепер – доба класицизму. Високе відродження бере свій початок приблизно у 1500 році і починає добу нескінченного перетворення приблизно у 1530 році. Високе відродження завдячує своїй появі великою мірою простим робітникам, ремісничим, звичайним людям, яких торкнулися революційні зображальні зміни оточуючого їх середовища, зокрема інтер'єрів. Велику роль в цьому відіграє значний переріс економіки, розвиток гірського текстильного виробництва. Економічні відносини між звичайними людьми змінювали їх бачення. Отже, настає мить, коли мистецтво припиняє своє існування лише у приватних резиденціях заможного населення. Цьому сприяв також розвиток різноманітних релігійних утворень – орденів, де впроваджувались засади небезглуздого наслідування віри та виконання обрядів, а крім того, приватний добробут. Кожна людина за своїм бажанням спілкується з Богом та несе відповідальність за своє життя, що в свою чергу зумовлює появу нової етичної складової – християнської за змістом, однак заможної – за формою. Виникають засади пантеїзму, навчання, які впроваджує крім Христа, ціла Всесвіту. Простіше кажучи, Бог знаходиться навколо нас у звичайних речах. Отже, чим ошатніше простір навколо при житті, тим більше єднання з Богом та життям після смерті. Це були часи, коли у звичайній таверні Італії, Нідерландів, Німеччини, Франції можна було дивитись на твори видатних митців сучасності. Альбрехт Дюрер народився у 1471 році, помер 1528 року. Ганс Бальдунг народився 1485 року, помер 1545 році. Ганс Гольбейн молодший народився 1497 року, помер 1543 року. Ганс фон Кульмбах народився 1476 року, помер 1528 року. Лука Лейденський народився 1489 року, помер 1533 року. Лукас Кранах старший народився 1472 року, помер 1553 року. Матіас Грюневальд народився 1470 року, помер 1528 року. Тісіан Вечеліо
народився 1480 року, помер 1576 року. Рафаель Саніціо да Урбіно народився 1483 року, помер 1520 року. Одним з найважливіших наслідків доби відродження було фактичне виправдання індивідуалізму. Людина, що вживала здобутки інтелектуального середовища Італії, вміла не тільки оцінити творчість своїх геніальних сучасників, однак змусити їх мистецтво приносити користь, подібно до слова «ножа та отрути». Люди забезпечували мистецтву неосяжну матеріальну допомогу і через власну матеріальну базу досягали винятковості. Саме завдяки складовим міського приватного маєтку почався розвиток високого відродження в архітектурі та інтер'єрі. Отже, на етапі становлення стилю важливою особливістю високого відродження можна визначити як принципову відмінність від стилю середньовіччя, емансипація як творчого, так і будівельного процесу від тенденцій. Тепер виконавці, безумовно, були підпорядковані індивідуальній ідеї митця, вперше після античного стилю. Емпірику просувала складова знань в архітектурі та мистецтві, яка мала на меті збудувати конструктивну художню форму творення на міцному, науковому та новаторському ґрунті. Важливим для високого відродження стає не докладне вивчення та повторення античних зразків, а зовсім нове відображення цих тенденцій за розумним та природним вмістом, зауважуючи територіальну та конструктивну складову, що надавало змогу створювати зовсім нові композиційні та архітектурні рішення, які спричиняли суцільну співрозмірність до людини. Отже, звичайне досконале вивчення законів природи забезпечило значний стрибок у технологіях та розвитку, вперше за тисячі років переваши часи немічного напрямку у суспільстві. Відтепер кожного наступного року дослідження теорії та поява нових винаходів, що кардинально змінювали всі підходи до побудови будівельних процесів, застосування нових матеріалів та створення композиційних складових, досконало вивчених зразків історії, що оточували сучасників доби високого відродження. Майстри високого відродження вільно трансформували античну систему ордера, підпорядковуючи його стрій та форму тектонічному початку несучої стінової форми споруди. Лінія та пластичність ордеру створювали виразний образ меж об'єму цілого, основою їх поєднання стала стіна. Ордер не закриває її, створюючи невід'ємну несучу складову фасаду. Таким чином відтворюється античність ордерної системи за Вітрувієм, що конкретизована у відродженому портику. Ця модель побудови ордеру формувала досконале його застосування, що в свою чергу забезпечувала найвищі критерії естетики в архітектурі високого відродження – міцність, користь, привабливість. Вже в наші часи неможливо утворити зразок високого відродження, натомість ми можемо лише скопіювати його. Та доба – це доба, коли працювали такі митці, як Леонардо да Вінчі. Народився 1452 року та помер 1519 року. Один з найвизначніших представників стилю. Його велика активність, самовпевненість та жага до самоствердження, що існували у одній особистості, попри те, не розуміючи межі своєї майстерності, нескінченність експериментів своїх можливостей у різноманітних професіях суперечила звичайному існуванню в суспільстві тих часів. Попри те, його вже визнавали як геніального вченого ще за часів його життя, хоча й не поспішали приймати його у своєму колі. Реалізуючи свою особистість як ідею у неймовірно великій кількості креслень та ескізів, формуючи одне ціле. Фреска «Тайна вечеря». Початок праці – 1495 рік, закінчення – 1498 року. Інтер'єр трапезної «Санта Марія дель Грація». Ця праця, попри час свого виконання, є дуже інтелектуальною, її відмінна риса – це довершена продуманість та узгодженість.
всіх частин та одного цілого, применшуючи фон та виокремлюючи об'єкти. На зображенні події відбуваються у маленькому приміщенні, простір навмисно зрізаний знизу та по обидві сторони. Увага прикута до центру. Замалий стіл, на ньому навіть не вистачає тарілок для усіх присутніх. Це є перші засади формотворення стилю високого відродження заради високої мети. Реальна дійсність тут повинна бути візуально применшена. Головний персонаж Христос займає геометрично вірне центральне положення, його очі на рівні лінії горизонту. Уже усі перспективні лінії сходяться до його голови у просторі нескінченності, який приховано його головою. Звичність фону, його спокійні кольори виокремлюють драматичну складову переднього плану. Риси характеру спокійні, на фоні інших, по суті, таким чином відображено основи іконопису. Спокій, рух, насиченість світла, кольору, від центру до сторін, симетрія. Моналіза Джаконда. Початок створення 1503 рік. Закінчення 1519 рік. Це дуже відомий живопис. Водночас, він є одним з найнедосліджених і дотепер. Тут можна побачити головні канони естетики існування зображення у двох вимірах. Зображення жінки та зображення пейзажу на фоні відокремлені. У творі вперше запроваджено прийом сфумато – гра світла та тіні в окремих його частинах. Даний прийом потрібен для того, щоб знищувати контур зображення на основі багатьох дрібних переходів від світла до тіні. Геній мав змогу створювати перехід на відстані від 30 до 40 мікронів, що було доведено у 2010 році вченим Філіпом Уолтером. За допомогою цієї техніки центр тяжіння всього зображення зміщено пропорційно від світла до тіні. Мікеланджело Льодовіко Буонаротті народився 1475 року, помер 1564 року. Його тяжко зрозуміла творчість. В багатьох випадках після осягнення залишається незрозумілою людині. За життя майстер залишався зі своїми ідеалами, був героєм оборони Флоренції у її намаганнях врятувати демократичні засади. Однак цей героїчний образ в мистецтві Мікеланджело з роками стає більш трагічним. Його скульптура внутрішньо напружена. Серія «Раби» – невирішені суперечки між людиною та стихією, що відображала історичну дійсність часу, саме складало головне питання творчості Мікеланджело. Пошуки нових засобів виразності вели майстра до зруйнування естетичних засад Великого Відродження. Об'єктивний початок краси, що був закладений до нього в ордерній системі. Мікеланджело жертвує на перевагу емоційної складової, відтворюючи атектонічність поєднання частин одного цілого. Отже, він підпорядковує логіку тектоніки класичного ордеру зображення Всесвіту відчуттів. У створеному дисонансі починає шукати нові засоби виникнення монументального образу, у якому за новими тенденціями стверджується ідеал людини. В цьому присутня глибока складова конфлікту творчого методу. Це є доказом внутрішнього зламу сприйняття Всесвіту та подальшого занепаду високого відродження як окремого стилю у майбутньому. Базиліка Святого Петра. Початок будівництва 1506 року. Закінчення 1626 року. Гармонічність частин цілого, центричність у плані, співрозмірність. Вважається найбільшою спорудою Ватикану та найбільшою християнською церквою і є однією з чотирьох патріарших базилік Риму. Спорудження цієї церкви тривало 120 років. Над нею працювало дуже багато архітекторів, дизайнерів та митців. Мікеланджело був лише одним з них, запропонувавши центричне планування та оздоблення інтер'єру за канонами високого відродження. Слід зауважити, що в кінцевому оформленні церква більш схильна до стилю барокко, хоча планування залишається притаманним часів високого відродження. Композиція П'єта. Початок створення 1498 рік, закінчення 1499 рік. Постійна незакінченість твору, велика деталізація, що приховує закінченість. Таким чином утворює постійну свободу митця у створенні певного мистецтва, архітектури, дизайну або скульптури.
В цьому творі сприйняття самого мистецтва високого відродження стає активним. Усипальниця Юлія II. Початок створення 1505 рік, закінчення 1545 року. За першим ескізом композиція виглядала саме таким чином. Це проєкт, який на протязі цього життя Юлія II оновлювався. Наприкінці було утворено зовсім інший образ усипальниці. Відтворення інтер'єру Сикстинської капели впроваджуються тенденції людини як істоти над усіма іншими. Звеличення образу людини у просторі. Наприкінці століття в Римі отримують владу та вплив наступні дієві особи – Ніколай V та Пій II. За їх впровадженням виникають думки стосовно відновлення Риму як столиці землі. Рим, який століттями стояв на уламках античності, наразі повинен був відтворити свою велич. Ансамбль «Ватікан» та Собор Святого Петра. Нові плани потребували певного аналізу здобутків, збагачення художніх можливостей, гнучкості мови класичної форми та сили її відтворення. Визначальним є елемент пластичної виразності та одночасно простоти лаконізму самого ордеру. Доната Браманте народився 1444 року та помер 1514 року. Його каплиця Темп'єто виконана 1502 року. Є виразним прикладом виконання доричного ордеру. Архітектору вдається відтворити досконалість пластичної форми об'єму. Римська традиція – архітектура центричного плану, поновлення використання ордерної системи. Відроджується у перегляді розуміння масштабування нової техніки литого бетону. Собор Святого Петра. Початок будівництва 1506 року, закінчення 1514 року. У творчості Браманте треба розуміти його багатогранність, адже як у фокусі камери відображається його цілісне та зрозуміло стрімке до певних ідеалів естетики століття. Нова ширина та просторовий розмах композиційних рішень, реконструкції міст, нове сприйняття масштабу в архітектурі. Нові матеріальні можливості завдяки владі, свобода архітектурної мови, сміливі рішення, пластичність форми. Все це до кінця залишається засадами гармонічного поєднання елементів одного цілого, що відтворювало певною мірою природу навколишнього середовища. Санта Марія де ла Паче. Початок будівництва 1500 року. Закінчення будівництва 1504 року. У 1619 році каплиця була перебудована та отримала дизайн інтер'єру та фасаду у стилі барокко. Палац Бельведер. Збудований 1505 року, є частиною ансамблю Ватиканських палаців. Його фасад та оздоблення на протязі століть було значною мірою доповнене декоративними елементами, що притаманні стилю барокко. Палаццо Делла Канцелярія. Початок будівництва 1499 року, закінчення будівництва 1511 року. Вважається однією з перших споруд, що має загальноіталійське значення, за своїм виглядом є досить консервативним. Перш за все, через те, що після побудови тут розташували канцелярію церкви. Тим не менш, споруда вважається значним досягненням високого відродження, адже вона побудована на ґрунті Тосканського палацу. Композиція забудована за двома паралельними осями будинку, церкви та подвір'я. Має виразне оформлення головного фасаду, створеного з двох порталів. Як палац, запланований для кардинала Ріаріо. Однак будинок утримує не образ приватного житла, а більше суспільної споруди.
цікаво, що в забудові церква прихована фасадом палацу. В майбутньому це буде досить поширеним явищем. Велика площа головного фасаду, яку завершують ледве помітні резоліти, розподілена на три яруси, де верхній охоплює два поверхи. Фасад оздоблено поступово полегшеним ростом, які доверху поєднуються з пілястрами, які парно зближені у простінках. Ордер пілястр побудовано на золотому діленні, що додає стіні чітку закономірність. Знизу рельєф оздоблено мармуром. Також ним оздоблено проміжки між пілястрами, що до цього зустрічалось лише у церквах. Головним матеріалом оздоблення будинку вважається травертин. Майстерне використання різних розмірів, мала кількість вікон від другого поверху до верхнього. Заразом зменшення висоти пілястр з дотриманням висоти ярусів є прийомом, який візуально збільшує висоту споруди. Бічні фасади, подібно до головного, завершують ризаліти. Однак тут пілястри розташовано рівномірно. Основні площі лівого бічного фасаду виконано з цегли, що є типовим для ломбардської стилізації. Головне внутрішнє подвір'я поєднано та розподілено за головним фасадом. Нижній ярус створено з аркад. Два верхні, що на рівні оздоблення головного фасаду, розподілені мармуровими пілястрами на фоні цегляної стіни, яку завершує кам'яний карниз. Зміна пропорцій ордеру змінює відчуття висоти. Колони другого поверху менші за колони першого. Натомість зверхні пілястри менші за колони другого поверху. Попри це, усі поверхи мають однаково рівну висоту. В архітектурі цієї споруди поєднано декілька течій італійського мистецтва будівництва 15 століття. Однак тут це не механічне поєднання, а гармонічний синтез, який відтворено в новій якості. Розвиток найбільш прогресивних тенденцій італіянського високого відродження спостерігається також у особистості Андре Делла Гондоли на прізвисько Паладіо, який народився 1508 року та помер 1580 року. Його маєтки, резиденції, палаци з новою силою відкрили та отримали розвиток, композиційні прийоми та виражальні засоби римського стилю. Початку першого століття. Доросла та гнучка архітектурна мова Паладіо приховувала собі небезпеку. Адже з часом в його працях ордерна система перетворилась на самоціль. Йому вдалося запровадити перетворення архітектури з ремесла у науку, на відміну від практичної праці. Теоретичні знання будівельних принципів відтворювали майстра, думка та ідея якого наразі формувалася у реальний проєкт. Таким чином було усунуто будь-який вплив технічних виконавців на створення архітектурного проєкту. Усі думки Паладіо просякнуті відродженням, це можна побачити навіть у плануваннях споруд. Починаючи від його обмірів римських терм, за якими було складено трактати. Регулярна організація плану, побудована на повній симетрії, назавжди залишалася частиною композиції вирішення. Стала є початком естетики, на ґрунті якої вибудовується план. Гармонічно зв'язаний співрозміром усіх частин до єдиного високого порядку – побудови античності. Отже, свої найбільш ідеальні погляди у плануванні Паладіо відтворив, створивши палац Ротонда. Тут було відтворено центричну транскрипцію купольної побудови головного приміщення. Це саме те, що відрізнило його творчість від інших геніїв високого відродження. Ця пам'ятка всесвітнього надбання ЮНЕСКО є однією з основних у архітектурі високого відродження. Філософ Гьоте сформулював тезу до цього маєтку. Будинок можна назвати пристосованим до житла, однак він від цього не стане таким.
Попри те, за його формою та плануванням було створено десятки тисяч інших приватних маєтків у світі. Замовник доби відродження повинен був бути закоханим у відродження. Тільки в такому разі у архітектора з'являлася можливість створювати подібні споруди. В інтер'єрах відтворено спокій, гармонію, вічність на ґрунті центричного плану, що став каноном великого відродження. Митець відчуттям живої дійсності постійно невід'ємно застосовує образи античності, поєднує споруду з навколишнім середовищем, в яке воно гармонічно вбудоване. Більш за все у оздобленні інтер'єрів застосовуючи звичайний природний тиньк. Перед обличчям зростаючої загрози іноземного вторгнення, у тяжінні до майже невідомого внутрішнього звеличення Риму, Італії, утворювались патріотичні настрої у суспільстві, більше спрямовані на звеличення свого рідного міста. Всередині цих суспільних перетворень відродження мистецтва, культури, архітектури, отримуючи розвиток, підходить до своєї кульмінації. Перше, високе відродження піднімається до створення загального національного італійського стилю. Класичні форми об'єднуються, створюючи мову ордеру та досягнення єдності. Попри те, високе відродження, що утворило найвизначніший національний стиль, стрімко згасає через трагічні події у 1527 році. Злам високого відродження стався після грабунку Риму, який захопили іспанці у союзі з германськими ланцгнехтами германського імператора Карла V. Це спричинило загибель Флорентійської республіки, яка в свою чергу чинила супротив правлінню родини Медичі, яку підтримувала армія. Відтепер католіцизм в політичному відношенні був рівним серед інших, і всі вони були під контролем родини Габсбургів. Надалі, під гаслом реформації, інші владні родини Європи оголошували свої права, все більше і більше забираючи владу у церкві, різних частинах світу та Європи зокрема. Це призвело до чергової великої реформи та перезавантаження католіцизму, зміни у обрядах, канонах, правилах. Більш жорстоким діям, чисткам буденного винищення людей. Після цих подій виникає заключна межа, яка припиняє плинь тієї великої течії флорентійського мистецтва, яке досягло етапу своєї найбільшої повноти. Врешті-решт, високе відродження утворює неймовірно велику кількість стилів після свого існування. І наразі ці зміни переформатовані, переаналізовані саме сучасною людиною. Завдяки чому виникає відтворення трактування глибокої форми естетики та гармонії –